У Європі цього тижня відзначають Міжнародний день музеїв. В Україні також долучилися до свята та влаштували для всіх охочих ніч у музеї науки. Там у повній темряві відвідувачі самотужки намагались активувати експонати та увімкнути світло. Чи вийшло це у них? Дивіться далі. На вулиці вечоріє, а люди тільки починають збиратися до музею науки і відразу ж потрапляють до порожнього приміщення. Нікого з працівників тут вже немає. Відвідувачів зустрічає голограма. Чоловік з екрану повідомляє, що музей потрібно вімкнути. Відвідувач приходить в порожній музей, і йому треба його активувати. Ми вказуємо дорогу за допомогою світла і звуку. Світло підсвічує експонат, з яким треба взаємодіяти. Через колонки відвідувач чує голос музею. Завдання для гостей – оживити велосипед з квадратними колесами, запустити повітряну гармату, активувати людську головоломку та багато іншого. Впоратись із цим відвідувачам вдається, і музей нарешті прокидається. Тепер усі експонати можна розгледіти при світлі. Організм людини складала, ще бомбу повітряну заводила. Підхід цікавий, що можна все трогати, можна пощупати. До Міжнародного дня музеїв різноманітні заходи проходять у всіх світових осередках науки. Цього року темою обрали диджиталізацію для того, щоб довести всім, музеї можуть існувати і без екскурсоводів. Біля мікроскопа помічаємо молоду пару, що роздивляється матеріали на екрані. Згадав, як користуватися мікроскопами. Ну, це, напевно, дуже класно для школярів або для студентів, які пов'язані з якось фізикою. Головне правило цього музею – обов'язково торкатись експонатів. Простір поділений на 5 зон – дивна матерія, акустика, людина, оптика та великі винаходи. Працівники музею впевнені, тут кожен відвідувач відкриє для себе щось новеньке. Наприклад, дізнається, чому у морській мушлі чутно шум моря. Музей науки відкрили минулого року, і лише за перший тиждень своєї роботи до нього завітало понад 5 тисяч відвідувачів. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик. Новини «Правда тут».